сьогодні в тебе буде найважче випробування під час коучер. Бачу зловмисника, відкриваю вогонь! Що ж ви так їздите неуважно? Як же чорт забирає, як класно володію навиками кермування? Борщ. 7 клопотанків з 10. Я запуталася. Я так хотів побувати саме в гуртожитку поліцейській академії. Скільки заробляють патрульні? Так, і напишіть, чому сьогодні вам більше сподобався я, ніж Лєра. Количек! Мені бо сина цюди, допоки маю ще час. Так, Лєра, готова до загадки? Ага. Значить, сьогодні в тебе буде найважче випробування під час коучек. Тобі треба буде 30 разів присісти, 20 відтиснутися від землі і зробити 3 підтягування. О, що, здійснила свою мрію, ми нарешті йдемо в коледж, де вчаться на вчителі фізкультури? Ні, ні. Окрім фізичної підготовки, тобі треба знати закони України, конституцію, і щоб бути дуже витривалою. Ой, юриспруденція, я не знаю, давай краще ти вгадаєш, хто разом зі мною буде йти чекати коледж. Давай. Уяви собі, якщо б Кобзар увірвався у тік-ток. Легко. Ну? Шевченко. Так. Андрій. Жартую, Влад. Правильно, ти вгадав. Влад Шевченко. Тік-ток та інстаграм-інфлюенсер. Завдання Влада – отримати поліцейський жетон. Жартую. Зробити академію популярною в соцмережах. Так, в мене є ще одна підказочка. Готові? Так. Ну? Зараз буде. Ааа, я зрозумів. Ну чому ти не казав зразу, що ми в кондитерській академії, Сад? Ladies and gentlemen, boys and girls, chocolate room. Ладно, ладно, це приколи, я ж все-таки, ну, гуморист. Я зрозумів, що ми в поліцейській академії. Дивись, це в кіно поліцейська академія, а ми йдемо в академію патрульної поліції. Ага, ну пішли. Революція Гідності 2014 року почала кардинальні зміни в силових структурах України. Вже через рік міліція, до якої у суспільства було дуже багато запитань, припинила своє існування. І з'явилась поліція. У 2017 році за підтримки Національної поліції України, урядів США та Канади з'явилась ось ця Академія патрульної поліції. З новими стандартами, новою філософією і прагненням виховувати сучасних правоохоронців. Загалом, як ти обирав свою спеціальність і куди вступати? Дивись, як це було? Я з Вінницької області, я приїхав в Вінницю, мені мама дала такий великий лук. Я отак натягнув вверх просто, і куди впала стріла, вона впала до Вінницького національного технічного університету. Добре, давай, якщо без жартів, я тобі скажу так, що я добре знав математику, фізику, мені це подобалось. Я щось вирішив, що мені варто навчатися в технічному університеті. Далеко їхати не хотів, мені була важлива опція, щоб щотижня мама могла передавати мені сумку з їжею. Хто передає голубці? Голубці? У пакеті від чипсів, мама! Я, до речі, коли ще була в школі, нам взагалі не розповідали про те, що є можливість вступати в коледжі. Нам завжди казали, коли вступиш в університет, коли підеш в університет. Так, часи змінилися і, ну, мені здається, я би, якби зараз навчався в школі, я би точно більше уваги звертав би на коледжі 100%. Я би теж. До речі, знаєш, тут якось дуже так спокійно і тихо. Чому? А де всі? Не знаю. Що тут відбувається? Не лягаємо на пол! Стоїм. Вода! Спочатку! Не розтивайся! Сьогодні перший день навчання для нового потоку слухачів. І щоб вони одразу зрозуміли, куди потрапили, для них проводять прокачку. У мене, до речі, було уявлення про поліцейських, знаєш, як з американських серіалів, коли він їсть такий великий пончик з таким великим пузом і нічого не робить. Але я зрозуміла сьогодні, що це 100% стереотип. 100% до речі, про стереотипи.
Ми ж задавали запитання підписникам, які в них взагалі є стереотипи стосовно поліцейських. Тобі цікаво, я зачитаю. Давай. Дивись, кілька з них. Назву поміняли, а по суті ті ж самі менти. Тільки свої машини бити можуть. Теж не було таке молоділо. Ок, котика з дерева вони знімуть, а що вони ще можуть? Штрафи на дорогах збирати вони перші. Яка від них користь? Це, з ними тільки селфі можна зробити, форма красива. А це робота для сильних чоловіків. Це капець. Ну, коротше, як ти бачиш, куча стереотипів, і, як мені здається, зараз це не відповідає дійсності взагалі. Погоджуюсь. Не знаєш, я думаю, нам потрібен гід, щоб у цьому всьому розібратися. 100%. Так, є в нас такий? Є. Ну, давай, пішли до нього. Де він? Руслана Синельник. Командир групи ПП-206, 64-го курсу здобувачів освіти Академії патрульної поліції. Руслане, привіт, як справи? Все добре, дякую. А загалом багато дівчат у вас тут? Серед загальної кількості 20%. Звісно, у нас для всіх однакові умови, однакові вимоги, ні для кого послаблень немає. Ну, я думаю, нам треба якась тут екскурсія. Я залюбки вам все покажу. Але зараз за розкладом у нас обід. Серйозно? Як так трапилося, я якраз люблю обідати. Взагалі, це їдальня Національної академії внутрішніх справ, яка розташована з нами на одній території. Але вони нас теж годують. Клас. Годують вони відповідно до затверджених норм харчування для військових. Є чіткі норми перелік продуктів і кількості, скільки має вживати один здобувач протягом дня. Ага. Також обов'язковим є те, що кожного дня нам дають мед та сало. А з чому саме такий вибір? Я думаю, це для того, щоб і для настрою, і для гарного самопочуття, ну, що може бути краще. Jam good, meat good. Взагалі, скільки коштує так пообідати у вас? Платимо не ми, за нас платить Національна поліція України. Ага, тобто ви повністю безкоштовно теж харчуєтесь? Так, все вірно. Бери два, я думаю, що не планується. Та ну, мені ще скуплю, куди блуплять. А то що, компот знизу? А ну гляньте. А що це? Дивіться, як багато. Тут, типу, гречко, відбивна, є борщик, салат, сало з пічиком. Є ще компот, який я не люблю, тому не беру. Вона мене взяти два сала, але я відмовився. Бо я чесний. Влад розповідає, який він чесний, і не бере два сала. Я вже собі друзів знайшов. Дивіться, в мене тактика така. Коли бачу людей, які відповідають за їжу, я з ними обов'язково маю подружитись, бо вони мені можуть потім все їжу дати. І, до речі, це все для слухачів безкоштовно. Я один візьму. Ну все, йдемо декуштувати. Дякую. Нарешті ми дійшли до того, в чому я реально профі. От їсти я реально вмію дуже класно. Смачно. О, а за що ти, ходок? А дай відкушу. О, а кинь мені цукерку. І в їжі розбирають. Одразу скажу свою експертну думку. Ну, це потужно. Будемо куштувати. Але перед цим я знімлю це все на камеру, бо я блогер. Слухай, ну враховуючи, які у вас фізичні навантаження, яке ми сьогодні бачили, такі повноцінний обід – це реально дуже важливо. Щоб мати достатньо сил, тому що ви там і віджималися, і присідали всі разом. Я на другому відживанні вже така, мені складно. Ну, насправді прокачка – це для новеньких. Хоча у нас зазвичай ранкова зарядка, потім йдемо на пари, де відпрацьовуємо тактику самозахисту, вогнева підготовка. Ну і звісно, якщо на парі хтось порушує дисципліну, то відтискатися будуть всі. Я бачу, що у вас з дисципліною все дуже суворо. Кожного свій підписаний стіл, всі стоять шерен, по черзі підходять, беруть і їдять. У мене питання, а кабінет Клопотенка де у вас? Я просто відчуваю, що він свою руку приклав до цього борща, бо ну, відчувається да. Рука майстра. Можеш просто три рази на день його їсти. А які у вас стипендії бувають, якщо бувають? У здобувача не стипендія, а грошове забезпечення. Воно 7 тисяч, невелике. Так. Так що? Нормально, враховуючи, що нас забезпечують одягом, одностроєм безкоштовно. Також нам в користування дають на півроку електронний планшет. Вся література у нас є в бібліотеці необхідна. І також копіювання різних бланків. Теж безкоштовне. Тому мені здається, що цього абсолютно достатньо, ми забезпечені повністю. Не скажу від себе, що я вперше чую, скажімо так, таку високу стипендію. Бо зазвичай це 1900, 800, ну ніяк не 7 тисяч. А чи ви платите за навчання? Ні. За навчання? Ніхто? Ні, ніхто. Де, чого ти приходиш? Козирне життя просто. Ну так. Якщо ти приходиш і
все ж таки потрапляєш до вас і можеш навчатися, все безкоштовно, тобі ще й доплачують. Так, все так. Правильно. Окей, ну мені смачно, Аделін. Я даю оцінки свої. Борщ. 7 клопотанків з 10. Гречка. 9 греків з 10. Саме хорош. Греків? Відбивна. 7 цепляток з 8. З 8. Зробив отакий кіт, щоб було цікавіше. Ага. Сало ще не куштував. Ні, та смачно, блін. Я вже все сало з'їла, мені дуже смачно. Ну все, трошки підкріпились, тепер йдемо на пари. Я рейді. Як відбувається навчання в академії? В академії навчається понад 600 слухачів. Набір відбувається щомісяця. Майбутні поліцейські діляться на групи із 24 осіб. Група має придумати собі ось такий вимпел та девіз. Командир групи носить червону стрічку, його заступник – синю, а голос групи – жовту. Це той, хто віддає команди групі. Перед тим, як сісти в автомобіль, слухачі академії відпрацьовують навички в класі. Справжній поліцейський вміє робити 8-12 рухів кермом за секунду. Зараз у нас пара удосконалення навичок керування автомобілем, або ще можна назвати контраварійне водіння. Що нас тут навчають? Потрібно розвити координацію рухів під час керування автомобілем безпосередньо вже на лінії. Спочатку це починається з однієї руки. Можете повторювати за мною. Спочатку з правої руки. Робимо перехват знизу, зовнішньої сторони руки, зверху. І це робимо швидко. Так. Потім по-моєму, ліва ідеально. Рука. Супер. Ой, ліва рука. На ту сторону. По тій самій схемі. Чекай. Голос думки сказав. Я запуталася. Знизу так ліву. Куди ми крутимо? Вправо? Так, так. А ти отак хочеш? Я отак роблю. Лікоть у нас максимально високо для зручності. А тепер я вам дам завдання, яке ми зазвичай виконуємо на парі. Давай. І так, нам потрібно прокрутити 4 рази в один бік. Угу. Потім 4 рази в інший бік. Так. І так 5 циклів. Ага. І на час. На час. Вам потрібно вкластися в 15 секунд. 15 секунд? Разів. Ну, для Лєри точно нереально. А для фізичного... Чого одразу для Лєри нереально? І так. 3, 2, 1, старт. 1. 2. Стоп. Ну я не сильно відстала від тебе. Ну, можливо, техніка моя трошки не дуже, але... Що скажете? І так, ваш час 20:32. Це мій час. Так. А Лірин 48:50. Не правда, я закінчила на 2 секунди, пішли розмовляємо. А ідеал це 15 секунд. Ага, он бачу... Є, так, час. Ого, рекорд. 11:24. Руслана, слухай, я хотів тебе запитати, от від кого ми ще тут зустрілися. Скажи, як ти, ну, насмілилась обрати таку складну і небезпечну професію? Як ти взагалі вирішила сюди піти? Ну, насправді, це мрія дитинства. Серйозно? Так. Я чомусь з дитинства розуміла, що я маю допомагати людям, мені це подобається. Якось я бачила себе в формі. Ти була впевнена в своєму виборі? Я була впевнена, от на 100%. Мене дуже надихнуло, коли наші викладачі в 22-му році, після звільнення частини Херсону, туди поїхали на патрулювання. І в складі була викладач Марина Анатолівна. Я вам не можу передати, яке це було захоплення, розуміти, що жінка знає, куди їде, не боїться, робить це сміливо і відважно. Це заслуговує великої поваги. Так. Спростували цей стереотип, що це суто чоловіча професія. Тому клас. Ось цей тренажер імітує врізання автівки в перешкоду. На лайтовому рівні, але ви можете відчути, що відчуває ваше тіло під час удару. Але в Лєри з Владом завдання буде серйозніше. За статистикою, 85% людей, які потрапляють в аварію, сильно травмуються, коли намагаються вибратися самостійно з автомобіля. Тому саме на цьому предметі і от на цій вправі нам показують, як це зробити правильно, безпечно, щоб вибратися самостійно і допомогти пасажиру, який знаходиться поряд. Тому зараз... І це ми зараз побачимо, як це все відбувається? Так, так, зараз побачимо. Давайте. Хочеш сісти за кермо поліцейської машини? Спочатку навчись зберігати спокій в будь-якій ситуації. Це наш напарник там? Так, нам потрібно визволити нашого напарника. Висить, дивіться.
Так. Гепо. Як ви там? Добрий день. Все добре. Що ж ви так їздите неуважно? Перше, що треба зробити, це ліктем впертися ось у стелю. Я себе через ремі потроху кладу салу. Клас. Ну ти страшний спеціаліст. Ну, я думаю, зі стереотипом, що поліцейські можуть тільки кошеня врятувати, ми точно попрощалися, тому що тільки що побачили на свої очі, скільки різних технік і прийомів вони мають знати. Згоден. Влад, взагалі, як твої враження про академію? Слухай, ну, зламані очікування точно. Я уявляв по-іншому. Я, по-перше, уявляв при вході, що будуть стояти такі два, знаєш, як в Британії, в Букінгемському палаці стоять з автоматами. У нас такі самі, тільки отакі, знаєш, шапки, як наші в козаків. Думаю, буде таке при вході. І чомусь мені, ну, здавалось, що все буде... Це найгірше, що можна сказати, але в такому, в радянському стилі. Ну, коротше, що не було ремонту вже дуже давно. Ні. А тут прям, ну, я здивований, а тобі як? Мені теж дуже класно, світло, крутий ремонт, багато слухачів, нам сказали, що вони не студенти, а ще поки слухачі. Тому це дійсно круто. А ти водійське маєш? Є, ти що, я перше, що маю водійське, по-друге, я, мені часто кажуть, водій від Бога. Реально? Так, або матюкаються вслід, або водій від Бога. Ну, я сподіваюся, сьогодні буде другий варіант. Ну, побачимо. Ну, побачимо. Як Бог дасть, то я знаю. Ми ж не можемо в цьому бути впевнені. Всі майбутні патрульні мають скласти іспити на вміння керувати машиною в найскладніших умовах. Забув сказати, в машинах академії немає камер заднього виду. Вони мають керувати автівкою тільки по дзеркалах. Слухайте, ну, два висновки. Перше. Як же чорт забирає, як класно володію навиками кермування? Раз. А друге, по-моєму, зі стереотипом, що поліцейські лише б'ють поліцейські машини, можна попрощатись. Бо ось таке навчання, пройшовши, ну, завжди люди розбираються. Це вже вам не на парковку в ТЦ заїхати. Це вже трошки треба підключатись. Але мені сподобалось, дуже було цікаво. В мирний час поліцейські використовували зброю лише в окремих випадках. Зараз все залежить від того, де служить патрульний. Це може бути прифронтове місто або деокупована територія. Звісно, слухачі багато проводять практики в тирах. До речі, в академії їх декілька під різні завдання. Отже, панове, ви знаходитесь в симуляційній кімнаті. Тут поліцейські відпрацьовують тактику дій. Поліцейські прибувають на місце події першому за викликом, тому саме тут ми відпрацьовуємо дії поліцейських. Враховуючи те, що ви вдвох є в парі, якраз відпрацюємо ситуацію, ви є напарниками, у вас виклик, так. Ви прибули на місці події і дієте в залежності від ситуації. А в нас має таке бути, що хтось добрий поліцейський, хтось поганий поліцейський? Чи... Це ви вже як вирішите самостійно. Ага. Ну що, ти готовий? Зараз побачимо напарнику. Будь уважна, будь уважна, я тебе прошу. Давай. Зараз побачимо. Де ці покидьки? Я праворуч. Бачу жертву, прикривай спину. Зараз веде зловмисник. Я тримаю, перевіряю, чи нікого нема. Перевіряй, тримай. І бачу зловмисника, відкриваю вогонь. Ні. Ні, хедшот. Я тут п'юсь! Почніше! А він що, встав? Мучила? Ще! Хорош! Так, дивимося ще! Думаю, ще хтось буде? Пикуємо! Це було стресово, принаймні для мене, як батька. Ну, це була вдала місія! Круто! Супер! Відпрацювали з точки зору тактики ідеально. Ага. Ідеально розподілили ролі. Сектори відповідальності перекривали одне одному спину. З вогневою підготовкою мусимо працювати. Однозначно. Прийнято. Ну, слухайте, цей стереотип, що поліцейські, там, від яка від них користь, лише селфі зробити, і так було зрозуміло, що це якась дивна взагалі штука і думка. Навряд чи вона поширена, але після того, що ми тут побачили, після того, що ми знову ж таки переконались, що поліцейські перші люди, які прибувають в місця не найприємніші, якісь конфліктні, небезпечні, тому ще чергове цей міф і
хибна ця думка спростована. Тому я думаю, тут жодних сумнівів не може бути. Усі досягнення та помилки слухача фіксують ось такому успішнику, ще його називають чек-лист. А якщо слухача відраховують, то його шафку перекреслюють ось такою червоною стрічкою, як нагадування для інших. Академія патрульної поліції – це вже навчання для дорослих. Але саме тут ви можете відчути, як багато уваги вони приділяють командній роботі і які різноманітні традиції були створені в цьому закладі освіти для того, щоб ви в результаті відчували себе справжнім поліцейським і частиною цієї потужної спільноти. Це не єдиний такий особливий заклад в нашій системі. Якщо вам цікаво, то ви можете спробувати знайти себе в інших професіях. Для прикладу, є заклади, які готують саперів або кінологів. А з цього року ми починаємо запроваджувати професію оператора дронів по всій країні. Я так хотів побувати саме в гуртожитку поліцейській академії, тому що я бачив цей фільм, я бачив, як мають жити справжні курсанти. Отже, друзі, гуртожиток патрульної академії. Поїхали! Дар'я Продан, командир групи ПП-224, 68-го курсу здобувачів освіти Академії патрульної поліції. Загалом цей гуртожиток, він не є Академією патрульної поліції. Цей гуртожиток належить Національній академії МВС. Так. І так можна сказати, що вони нас тут приютили, і ми платимо за цей гуртожиток в місяць 1080 гривень. Непогано. Так, ну що, показуй кімнату, мені цікаво. Так, загалом то є наша кімната. Прикольно, ну показуй. Проходьте, так ми й живемо. Так, аскетичненько, я вам скажу. Ну, маємо те, що маємо. Тут моє ліжко, саме тут я сплю, на другому поверсі, але трішки, чесно, неудобно, тому що я завжди думаю, що я впаду, тому що немає ще однієї лапки. Один стіл на всіх для навчання. На шість старих. Ну, два. Шість людей, два столи. Шість людей тут має, і ви їсте тут? Ну, ми ж їмо в академію. Ага, то ви так, фактично не харчуєтеся. Так, ну, тут ми тільки як друга вечеря в нас. Ну, чай, кава. Чай, кава. Ми тут просто ночуємо. Ми завжди з 6 ранку, ну там з 6 з чимось, ми йдемо на сніданок і приходимо сюди десь о 7. Потім йдемо там в спортзал або щось, вчимося і лягаємо спати. То тут ми фактично тільки ночуємо. Тільки ночуєте. Можна глянути, включити ревізора? Ну, гляньте. Надіюсь, що там дівчатка побрали. Так, та ні, дивіться. Все чистенько. Ну, я і не очікував іншого від майбутніх поліцейських. Ну, так, за чистотою також нас курсові наші офіцери, вони слідкують. Ми кожного ранку скидаємо фотки, кімнати, що у нас чисто. Ну, і самі, ну, ми не хочемо жити як свині, ну, хочемо, щоб було чистенько, акуратненько. Все складено і все. Ти кажеш тільки фотки, чи у вас можуть в будь-який момент, наприклад, зайти, перевірити тумбочки, перевірити, що у вас можуть, є? Можуть? Так, можуть, але ну того не роблять, нам довіряють. А. Ну, в принципі. А як ти вирішила, власне, піти на патрульну? Ну, я хотіла ще піти на патрульну з 15-го року, коли була реформа. Нам завжди кажуть тут в академії, начальник академії, що поліцейський – це стиль життя. Це треба бути закоханим в цю професію. І я, ну, не знаю, ну це моє. І поліцейський це 10 професій в одному. Які саме? Це і психолог, і дитячий психолог, і просто ти людина, котра повинна вирішити конфліктні ситуації спокійно, мирно. Ти не повинна ніколи, ну, там, наприклад, у людини її обмежувати права і свого. Ти повинна просто говорити і так, щоб людина зрозуміла того. Так, і це у нас кухня? По суті, так, така кухня. Як такої кухні в нас немає, тому що нас годують в академії. Так. А тут, в принципі, у нас є холодильники, мікрохвильова, так, праска, що ми могли попрати форму.
і, ну, і таке. А скажи, будь ласка, я знаю, що в подібних закладах є казармена система, коли ти фактично не можеш виходити на вулицю, там в місто, ввечері в 9 вдома і так далі. У вас наскільки це жорстко? В нас такого немає. Ми, в принципі, можемо. У нас загалом до 19.00 ми зайняті в академії. Так. А потім ми можемо в вільний час піти в Київ, погуляти по місту. А так само в суботу, неділя ми маємо вільний час. У нас також є відбій в 10.00, але, ну, в принципі, ми вчимося. А що по розвагам у вас? Дуже велика різниця між універом і тим, що тут в академії. Тут ми вже всі дорослі люди, ми прийшли сюди саме навчатися. І в нас немає часу. Ну, може, я не знаю, спортзал якийсь там. Так, спортзал є. О! До речі, так, є спортзал, так що запрошую вас. Пішли качалку. Класний. Слухай, я тобі скажу, що тут прям супер сучасне обладнання. Ви часто ходите сюди? І мотивація то є сильна. Ми, ну, це наша головна розвага. Угу. І ми ходимо сюди через день, або деякі хлопці ходять сюди кожного дня тренуватися, ну, після нашого розпорядку дня. Клас, вікон багато, витяжки, кондиціонування влітку, я бачу, душові, все-все є. Все, все є, так, так. Во! Хочу показати саме душ, котрий є в нашому гуртожитку. Він адекватний, нормальний, в кожного є своя кабінка, є навіть шторка, щоб ніхто не соромився, великий душ. А сам душ, він знаходиться на мінус першому поверсі в підвалі. І тому ми всі з наших верхніх етажів спускаємось сюди і миємось. Ігор Харченко, заступник командира роти номер 6, батальйону номер 2, полку номер 1, капітан поліції. Ігоре, що відбувається із випускником після академії? Чи є випробовувальний термін перед тим, як, власне, ви стаєте вже патрульними? Після того, як поліцейський успішно склав всі вступні іспити в академію, пройшов весь курс навчання, успішно здав випускні екзамени, він одразу готовий заступати на лінію. Але, звісно ж, під керівництвом досвідченого напарника. Власне, як працюють патрульні? За яким графіком? Патрульні взагалі виконують функцію безперервності, як передбачено законом України про національну поліцію. Тобто працюють 24/7. Але організація діяльності патрульних побудована на змінному графіку. 2/2 зміни. Дві денних зміни з 7 години ранку до 19 години вечора. Та два вихідних, після чого йде. Потім дві нічних зміни з 19 години вечора до 7 години ранку. І знову два вихідних. Але, звісно ж, бувають випадки, коли патрульні на зміні затримуються. Це коли перед перезмінкою патрульний отримує відповідальний виклик, який вимагає для сумлінного його виконання затрати часу. Також дуже часто буває, що доводиться залучати суміжні служби, тому час відпрацювання виклику і час зміни може бути значно довшим. І додому патрульний повернеться пізніше. Ну, тобто це реально 12 годин роботи. А ще, напевно, що треба приїхати взяти машину, здати машину, правильно? Так, 12 годин роботи – це саме безпосереднє виконання функції патрульного. Плюс час організаційний. Окей, щодо ваших екіпажів, чи може патрульний обирати собі екіпаж? Формуванням екіпажів патрульної поліції займається безпосередній керівник, тобто командир роти. Він формує екіпажі, виходячи з фізичних особливостей, знань, вмінь, які має кожен патрульний. І, звичайно ж, прислухається до рекомендацій самих патрульних з метою організації якомога ефективнішого несення служби безпосередньо патрульним екіпажем патрульної поліції. Тобто, наскільки я розумію, командир вже знає після проходження стажування сильні і слабкі сторони і поєднує там, ну, хтось там більш витривалий, сильний, хтось так, більш вміє заспокоїти, правильно? Якось, звичайно, так? З рахуванням всіх факторів командир формує вже екіпажі. Формуванням екіпажів він займається безпосередньо перед кожною зміною. Тобто екіпажі можуть змінюватися. А, можуть змінюватися. Можуть змінюватися. Це не на все життя. Так, да, це не на все життя. Скільки заробляють патрульні?
Патрульні поліцейські заробляють в залежності від регіону, де вони несуть службу. Зокрема, в Києві новоспечений патрульний, який щойно пройшов після академії, отримує заробітну плату 22 100 гривень. З зміною посади, зміною звання, з вислугою років за службу поліції ця сума збільшується. І, ну, на мою думку, звісно, це правильно, оскільки в нас дуже багато патрульних, які працюють ще з 2015 року, з моменту створення патрульної поліції, служать сумлінно, відповідально. Тобто є кар'єрний зріст? Так, є кар'єрний зріст, є відображення, зокрема, це у заробітній платі. Дякую, мені стало все зрозуміло. Зокрема, зрозуміло, що це нелегка робота, 12 годин на зміну, плюс нічні зміни, це треба бути витривалим. Треба багато чого знати, фізично бути підкованим, але це цікава робота. Це ви такі, все ж таки, вибачте, у мене така асоціація українські ковбої. Ви круто виглядаєте, ви сучасні, ну і я вірю, що вам довіряє народ. Дякую. Дякую вам. Ну що, Влад, як загалом тобі день і академія? Слухай, день втомливий. Я люди півроку в такому режимі, я трошки втомився, але я і не витривалий. Стосовно висновків я собі навіть записав. Дивись, перше беззаперечний плюс для мене – це 6 місяців навчання. І ти готовий спеціаліст, це, по-моєму, круто дуже. Мені здається, це реально дуже крута форма навчання. Тобто за короткий проміжок часу ти отримуєш спеціальність, одразу можеш ти працювати. Тим не менш, зараз професія поліцейського є дуже і дуже престижною в умовах, які ми живемо. Тому за це однозначно плюс. Так, є далі є можливість кар'єрного росту. Ти можеш почати з патрулювання вулиць і далі рухатись, якщо ти гарно виконуєш свої обов'язки. Обізнаний, там вмієш комунікувати, то йдеш собі далі. Круто, коли є куди рости. Ну, для мене це абсолютно беззаперечний плюс. Для мене великий плюс – це те, що навчання тут безкоштовне. І тебе повноцінно харчують 3 рази на день, ти навчаєшся, і до цього всього ти ще й отримуєш стипендію, так скажемо. До речі, ми бачили багато коледжів і університетів, і реально стипендії бувають різні. І 7 тисяч – це дуже достойно. Так, ну і ти не сказала за форму, яка теж безкоштовна. Угу. Ще додам про гуртожиток. Вони знаходяться відносно в центрі, поруч з навчальним корпусом, тому проблем з добиранням на навчання абсолютно не буде. І, як казав наш гід, не казармовий режим. Угу. Тобто є можливість, коли ти хочеш, вийти на вулицю там, і так далі. От для мене це особисто було б дуже важливо. Я взагалі не знаю, може, давайте перейдемо плавно. Цей спіч переведе нас до мінусів. Мені взагалі, я розумію, що для мого темпераменту ця професія не підходить. Я не люблю взагалі щось врегульовувати. Я не люблю конфліктні ситуації. Не люблю. Я взагалі не конфліктна людина. Ось тому для мене це було б кожного дня, якщо би на роботу точно нещасний, але люди різні. І кому це до душі і взагалі думає над тим, щоб отримати швидко таку професію, то, ну, як на мене, це дуже класний варіант. Абсолютно. Давай перейдемо ще до мінусів. Давай. Я записала собі мінус, що насправді тут дуже навантажене навчання, як і розумово, так і фізично. Ви бачили, як я сьогодні не могла двічі віджатися від підлоги. А це у них постійна практика, вони мають підтримувати себе в фізичній формі. Крім цього, у них багато чого треба вчити на пам'ять, закони, конституцію. І взагалі треба бути дуже і дуже витривалим. Я би так особисто не змогла, тому перед тим, як сюди вступати, треба обов'язково про це замислитись і вирішити для тебе, чи готовий ти до цього. Тому що, як нам сказали, 25% за період навчання відсіюється. Так, я ще хочу сказати, що не все потрапило в кадр. Сьогодні так у Лєри не вдалося 2 рази віджатися, відтиснутися від полу. Я зробив 178 разів, але хлопці, на жаль, не знімали ось саме цей момент. Але це було, можете повірити мені на слово. Краще би ви знімали момент, як він на 7-й поверх піднятися не міг, теж захекався. Так, ну, в мене просто дуже накачані руки і дуже кволі важко, ноги. Важко нести себе, да? Так, стосовно мінусів, далі. Для мене був би точно мінус, що о 6:20 треба бути вже в академії. Ну, це прям... Ну, в них тут режим. Треба сильно йти на навчання, щоб о 6:20 прокинутися. Та, я хочу додати, що насправді професія поліцейського є дуже і дуже небезпечною. Тому що ти постійно приїжджаєш першим на місце, ти до кінця не знаєш, що насправді відбувається, і тобі потрібно тримати ситуацію в своїх руках. Особливо, якщо поліцейський служить в прифронтовій зоні.
До цього треба бути обов'язково готовим. Так, і ще стосовно навантаження на психіку, це загалом дуже стресова робота. Треба вміти якось правильно виходити з конфліктних ситуацій. Напевно, майстерність заключається в тому, щоб не застосовувати силу, зрозуміло, а намагатись врегулювати це все в усному форматі. І тут треба прям сталеву витримку, тому... Взагалі треба вміти себе тримати в руках. Так. А це важливо, і не кожен зможе однозначно. Ну, в принципі, у нас по плюсам і мінусам все. Так. Якщо вам є щось додати, обов'язково пишіть нам в коменти. Діліться своїм досвідом, якщо ви вже тут навчалися або хочете вступати, і створюйте таке класне ком'юніті там. Так, і напишіть, чому сьогодні вам більше сподобався я, ніж Лєра. Просто чому, кілька причин, хотіли би просто знати. Ні, це жарт, насправді, щоб ви просто розуміли. У Лєри сьогодні день народження. І людина увесь день присвятила такій благородній справі показувати вам коледжі, які є класні в Україні. Привітайте її в коментарях, напишіть, який вона молодець, і побажайте їй щось на її 19-річчя. Мені вже тоді, коли буде виходити програма, вже майже... Вже 40, так? Довго монтувати. Вже 40. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, а це у Телеграмі, Тіктоці та Інстаграмі YouEducation. Не забувайте підписатись на Влада, хоча я впевнена, що ви вже і так на нього всі підписані, тому можете ще оформити підписку на мене. Ну і в нас є наш фірмовий мерч, на рахунок нього є детальніша інформація в описі до цього відео. Ну що, підписка, лайк, що там ще ставлять? Коментар. Напишіть в коментарях ось таке. Влад і Лєра, було так цікаво дивитися за вашим дуже насиченим днем. Гарного вечора. Те, що так напишете, то ви класний дівчина або хлопець. Дякую. Количек! Ще час.